Знаєте, для того, щоб ранок розпочинався вдалий, взагалі усі довкола вас мали приємне відчуття того, що ви повертаєтеся до роботи, не знаю, там з роботи, потрібно посміхатися. Але інколи ми боїмося цього робити, тому що ну там посмішка не дуже рівна, а можливо, там якісь є проблемки. І в такому випадку ми звертаємося до кого? Правильно, до зубних фей. Так, і сьогодні день стоматолога, тому це найкращий час привітати свого дантиста. І хочемо привітати ще одну людину з професійним святом. Це Євгена Васьковського. Доброго ранку. Це стоматолог-ортопед, засновник стоматологічних клінік. Вітаємо вас з професійним святом. І насамперед хотілося запитати, чим займається стоматолог-ортопед? Стоматолог-ортопед займається протезуванням, встановлює либо утраченные зубы, либо изношенные зубы, зубы, которые там после удаления, протезируют на имплантах, восстанавливают качество жизни человека. Угу. А дивіться, взагалі ми зараз хочемо розібратися в цьому питанні, тому що у деяких людей виникає питання, до кого звертатися, бо їм кажуть, іти до ортодонта, він каже, чого я прошу до стоматолога, чого мені тут можуть зробити там мої зуби. Чи можемо ми розглянути ось тему стоматології, лікаря-стоматолога, і потім по аспектах, що є дантист, є ось як ви стоматолог-ортопед, є ортодонти, і ось в чому їх різниця? Парадонтолог, то я знаю, що є. Та їх стільки, що треба розібратися. Очень много. Когда пациент приходит в клинику на консультацию, ему составляют план лечения. В этом плане лечения уже указаны все специализации, которые будут работать с этим пациентом. Если ему надо, допустим, пролечить каналы, его направляют доктору-эндодонту, который занимается лечением каналов. Если ему надо отреставрировать зубы композитными материалами, так, пломбы точнее, вот, отправляют терапевту, который занимается реставрацией. Если, допустим, есть утраченные зубы или надо удалить зубы мудрости, отправляют хирургу. Если есть какие-то отсутствующие зубы, которые там удалили, отправляют к хирургу-имплантологу, который имплантирует импланты. Затем уже отправляют к ортопеду, который может запротезировать на этих имплантах, поставить виниры, керамические реставрации, какие-то коронки. Тоді закінчується лікування. Тобто можна сказати, що лікар-стоматолог – це перша точка, куди ми звертаємося з проблемою, він далі направляє до інших спеціалістів. Так, можна. Ага. І ви ось там стоїте вже на піку, чекаєте, гей, давай. Я стою в началі, ага. Розподіляю всю роботу, ага. Вот. І в кінці я її завершаю. Зрозуміло тепер. Ти задумався? Я задумався просто, наскільки це складно. Я сижу, аналізую, тому що це ж дуже складно. Прийти, дають тобі якісь направлення, відправляють по інших кабінетиках з іншими людьми, а потім ви завершите, правильно? Так. А в мене запитання, чи залежить ціна від того, якщо, наприклад, вставляти там сімки, вісімки, ну вісімки вже не будемо вставляти, бо сімки шості або там передні зуби? Ні, не залежить. Не залежить, тобто це буде одна та сама ціна. Да. А дивіться, якщо взагалі людина перший раз приходить до стоматолога і боїться, чи є у вас рекомендації, от, ну це ж проблема більшості населення України, ну, взагалі, мабуть, світу. Чому виникає інколи у людей цей страх і як його позбутися, щоб дорослій людині спокійно прийти, дитині спокійно прийти, що ви порадите? Ну, всі страхи наші з дитинства, тому дуже важливо, как в детстве пришли первый раз к стоматологу. Мы же все помним, какая была когда-то у нас стоматология, как к всему относились, и, в принципе, дети боятся врачей. Вот. Поэтому вот важно выбрать себе тоже правильно детского стоматолога, который бы аккуратно ввел в мир этих проблем зубных, как он отнесется к ребенку, насколько он сможет с ним психологически найти контакт, договориться, уговорить, и чтобы ребенок ходил с удовольствием к стоматологу. И затем уже эти проблем не буде і страхів таких не буде. Мені просто дитинство прям цілу виставу влаштовували, коли я була стоматолога, і помаду мамину показали, яку ніколи не можна було брати. Але ось що робити з дорослими, знаєте, з дітьми ми розуміємо, налаштовуємо. А якщо це вже доросла людина, яка от реально боїться, але там є проблема, яку треба вирішити зараз. Ну, це вже процес довіри.
когда ты приходишь, ищешь своего стоматолога, которому ты доверяешь, налаживаешь с ним контакт. И когда это все соединяется, тогда уже получится какой-то результат. Можно успокоительные. Сейчас на самом деле очень широко применяется седация, там, наркоз. Седация – это что? Это наркоз. Ага. Вот. Когда человеку вводят в сон медикаментозный, он себе спит, и ему проводят все процедуры. Он просипається без зубів. Я так бачила одного з російських співаків. Йому зробили повністю терапію сну, і потім ставили вініри. Я ось це бачила. Це да. Ага. Дуже широко поміняє. А як визначити, наскільки є професіонал своєї справи дантист? По рекомендаціях, можливо. Можливо, ви відчули. Можливо, ви не знаєте, як правильно підібрати. Безусловно, все надо делать по рекомендации, потому что опросить своих знакомых, наверняка у кого-то даже был и негативный опыт, и можно, они вам посоветуют, кому обратиться. Также сейчас широко распространено в социальные сети, Facebook, Instagram, где доктора выставляют свои какие-то кейсы, клинические случаи, вот, где можно посмотреть фотографии до, после. Процесс практически в реальном времени и для себя выбрать то, что вам нравится, и то, что чему вы доверяете. Тобто виключно рекомендации и рекомендации и отзывы. Всегда можно прочитать плохой отзыв, вот, и для себя решить, да или нет, подходит мне этот стоматолог, не подходит, или это клиника. А ось можна я поговорю з вами, мабуть, про таку річ, яка зараз найпопулярніший запит серед моїх знайомих – це відбілення зубів. Ну, навіть, можливо, не відбілення, а зробити так, щоб була посмішка білосніжною, гарною. Та. Хтось каже про вініри, краще вже одразу так зробити, будуть і рівні, і білі. А хтось каже про відбілення саме в стоматологічному кабінеті. Хтось каже, що є там такі капи, неначе вони щоразу ти їх вдягаєш і починається процес відбілювання. А хтось каже, що це зубний пас. Навіть можуть бути. Чи могли б ви сказати, що дійсно працює і в яких випадках? Працює все. Вот. Ну, в різній степені ефективності. Допустим, якщо у вас свої красиві ровні зуби, просто треба їх відбілити, то можна, звісно, примінити якесь домашнє відбілювання або прийти к стоматологу. Зараз система відбілювання достатньо безпечна, і без вреда для здоров'я можна відбілити собі зуби. А не шкодить емаль? Ні, емаль ніяк не страдає від цього. Якщо у людей вже є якісь проблеми, там, старі якісь реставрації, або пломби, між зубами проміжутки, сколи, це вже, безусловно, можна зробити якоїсь такої естетичної стоматології, як керамічні вініри. Бувають керамічні вініри, композитні вініри. Ну, безусловно, эстетичнее, долговечнее и дольше прогноз работы – это керамические виниры. Очень красиво можно сделать, люди счастливы. Але я чула негативні відгуки про вініри. Що буває так, якщо ти їх вставляєш, то твій зуб, на який чіпляється, він може поїхати, потім потрібно повністю знімати вініри, вирівнювати той зуб, потім знову вдягати вініри. Тут у мене прям такий, знаєте, острах. Если перед винирами было ортодонтическое лечение, вот как Лесь носит брекеты, ну, вот, может, не надо было этого говорить. Нет, до речи, самое с брекетами, я пішов на одну консультацию, потом мне сказали, что можно просто накласти сверху и вырівняти так, але я пришел до дуже крутого лікаря в Полтаві, ось, и... Він мені сказав, я тобі зараз просто зіпсую два зуба, які вони в тебе чудові, і краще тобі просто поставити брекети, вирівняти, бо тобі треба якраз ось ці два зуби вирівняти. І все. Прекрасно. Бо 10 років поносиш, прийдеться робити реставрацію, а зуб може піти також, він вже псується, відповідно. Можливо, навіть і видалення через 10 років. Краще носи до кінця життя. Тому рекомендація прийшла і все. Свої зуби завжди краще. Допустим, ортодонтическое лечение, когда относили брекеты, всегда оно должно чем-то во взрослом возрасте чем-то заканчиваться. Заканчивается оно должно правильным протезированием.
Это керамические виниры, либо коронки, накладки, которые зафиксируют это положение челюстей в правильном положении. И тогда этих проблем, как зубы куда-то уехали, можно избежать. Так же самое может быть и какое-нибудь нерациональное, неправильное протезирование. Тоже могут быть такие случаи, когда зубы уезжают, вот, и приходится все переделывать. Тобто, як я розумію, якщо ми все ж таки наважимося на відніри, потрібна консультація не з одним лікарем і з якимось професійним. Да. Попередня підготовка зубів, щоб вони були рівні, нікуди не поїхали, а вже потім тільки відніри. Да. Понятно? У мене виникає запитання, як часто потрібно ходити на консультацію до лікаря, дивитися за своїми зубами, рекомендації від лікарів? Період, щоб раз там скільки часу прийти до вас? Чем чаще, тем лучше, безусловно. Себя надо проверять, не только зубы, в принципе, достаточно часто. Якщо, наприклад... Но достаточно будет раз в 6 месяцев прийти к стоматологу на осмотр и сделать профессиональную гигиену. Тобто чистка, так? Да, чистка. Угу. А у детей? Чи потрібно так? Ну, про дорослих я розумію. Детям надо появляться стоматологу с появлением своих первых зубов. И точно в таком же режиме приходить на осмотр. Угу. Так, а скажіть, будь ласка, ось про ці зуби мудрості, це ж така теж наша проблема дорослих. Да. І навіть подейкують, що у наступних поколінь вже їх, можливо, і не буде. Скоріше всього. А от скажіть, будь ласка, на що вони ще можуть впливати? Я розумію, що вони впливають, якщо зростають, то інколи можуть давити на твої нормальні зуби і відбувається кривлення. Чим вони ще можуть небезпечні? У якому випадку їх залишити, а в якому випадку їх позбутися? Зуби мудрості – це вже як рудименти. Вони нам в такому кількості зуби не нужны. Вот ми вже не лазимо по деревьям, не їдимо сирое м'ясо. А так хотілося. Таке кількість зубів вже нам не треба. І, в принципі, з еволюцією чоловіка, скоріше всього, буде уменьшатися це кількість. Тому що характер пищі у нас змінюється, і зубів треба менше. Проблеми... Какие они проблемы с прикусом? Да, они давят, растут в разные стороны, создают проблемы для остальных зубов. И, конечно, зачастую им уже просто мало места. Зачастую их надо удалять. Но если места достаточно, они нам никак не мешают, они могут растут, как говорится, прямо, вот, их можно оставлять. Но таких случаев все меньше и меньше. Mm-hmm. А буває таке, що зуб мудрості може рости і просто зруйнувати тиском інший зуб? Коли зуб росте, зуби мудрості, вони коварні достатньо, і ростуть завжди під яким-то углом. І коли вони прорізуються і упираються, допустим, в седьмі зуби, у них створюється такий треугольник, де часто набивається піща, а піща во рту, где всегда тепло, влажно, и она плохо вычищается в таких участках. Там начинают развиваться бактерии, микроорганизмы, и всегда появляется кариес. Не только на зубе мудрости, но уже на седьмом зубе, который нам нужен. Вот. От дивіться, у мене брекети, і мені рекомендують взяти цей еригатор, чи як він правильно називається? Да, еригатор. Типу, що він водичкою очищує. Да. Його можна використовувати, чи все ж таки не рекомендується? Любі дополнительні методи очистки зубів завжди приветствують. Це безпечно, правильно? Да, абсолютно. А зубна нитка, вона не буде псувати емаль, те, що ми також... Зубна нитка – це... Обязательная вещь. Она должна быть у всех всегда, и надо обязательно очищать зубы. Вечером почистили зубы и обязательно прошлись зубной ниткой между зубов. Главное, правильная методика чистки, вот и все. Чтобы не травмировать себе десневые сосочки. Угу. Тобто це до кінця не доводити, да, як я розумію? Доводити до кінця, доводити до конца, но очень аккуратно. Ага. Очищать зуби. Може травмувати сосочки. А ще, знаєте, пам'ятаю, коли носила брекети, то розповідали про те, що з брекетами, ну і взагалі, бажано після кожного прийому їжі очищувати зуби. Ну, з брекетами це зрозуміло. Але в сучасному світі після кожного прийому їжі, перекусів, ти не завжди на це маєш змогу, ну, взагалі не маєш на це змогу. А що би порадила в цьому випадку дієво робити, щоб ну, після прийому їжі повернути чистоту ротові порожнині? З брекетами? Без брекетів.
Або давайте із брекетами, бо не всі можуть щіточками десь вийти там почистити. Що це можна чим замінити? Ну, є мінус, безусловно. Поэтому сейчас огромное количество разных ёршиков продается, и все-таки после каждого приема пищи даже свои зубы лучше чистить. Вот. Не всегда это получается, не всегда это удобно, поэтому мы утром после завтрака почистим зубы и вечером перед сном. Но лучше всего, конечно, зубы чистить каждый раз после еды. Ну, самым простым способом это теплой водой просто прополоскать, можно и убрать какие-то. Без ничего, просто. Ну, если под рукой ничего нет, то можливо, без ничего. Можливо, знаете, какой-то лайфхак, там соды додать, можливо, не знаю, там ромашкой, что это может быть? Есть разные ополаскиватели, которые можно купить в аптеке, в супермаркете, добавить или носить маленькие такие бутылочки. Вот можно ополаскиватели применять, и будет достаточно эффективно. И иметь дезодорирующий эффект, то есть будет освежать еще дыхание. До речі, мені казалось, что как раз ополіскувач краще не носить, не вживати, потому что они всуют ясно. Чи правда это, чи нет? Есть ополаскиватели, которые на спиртовой основе, которые очень сильно сушат слизистую. Поэтому надо очень аккуратно подбирать себе ополаскиватели, смотреть по составу, чтобы не был спирт. Знаєте, що я ще згадала? Був момент, коли в цих ополіскувачах, не знаю, як зараз, є вміст фтору. І не всім можна використовувати його, бо у когось вже є цей фтор підвищений в організмі і може негативно впливати. Так ось, які краще тоді, в якому випадку не можна вживати цей ще фтор у таких засобах чистки зубів, і чим можна замінити? Що треба, знаєте, там, знайти на цьому пакуванні, які зазначення? Ну, у нас в Украине есть регионы, где есть повышенное содержание фтора в воде. Там, в Полтавской области, насколько я знаю. Черниговская. По-больному. Вот. И лучше всего людям с этих регионов уже не насыщать себе зубы фтором. Раньше при Советском Союзе была еще такая программа, когда людям водопроводную воду добавляли фтор. Сейчас этого, слава богу, нет. Для профилактики, в принципе, достаточно, чтобы люди наши хотя бы чистили зубы утром и вечером и появлялись на осмотре у стоматолога раз в полгода хотя бы. Этого будет достаточно. Потому что с профилактикой у нас большие проблемы именно профилактики заболеваний. А що зробити, щоб люди частіше ходили? Тобто була свідомість, що треба йти, тому що один зуб може потім зіпсувати інші ще ж. Воспитання з дитинства, прививати навіть своїм дітям таку культуру. Ходити до доктору, чистити зуби, проводити профілактичні бесіди. Так, ми зрозуміли. І ви знаєте, що я хочу сказати? По-перше, дякую за це інтерв'ю, що ви в професійний свій день, в своє таке свято прийшли до нас зранку, нагадали про те, що зараз не забуваємо чистити зубки. І от я хочу все ж таки перед тим, як ми закінчимо наше інтерв'ю, нагадати, що не тільки, знаєте, коли ми кажемо про здоров'я, ми не так думаємо, а про те, скільки потім воно коштує, то вже починаємо по-другому працювати. Зуби – це дорого, так що чистіть їх. Про дорого це 100%, тому що чим раніше прийшли, тим менше і витратили, правильно? Ось, я нагадаю, що своїм професійним святом сьогодні може похвалитися наш гість. Це Євген Васьковський, стоматолог-ортопед, засновник стоматологічних клінік. Ми ще раз вас вітаємо з професійним святом. Дякую за те, що ви до нас завітали. Друзі, ми дякуємо ще раз за перегляд цього відео і обіцяємо, що і надалі будемо готувати цікаву та корисну інформацію для вас. А ви просто прокидайтеся щоранку разом з нами з 8 до 11 на телеканалі «Правда тут». Ми чекаємо.